Надихає те, що таких волонтерських ініціатив багато, і не лише в Україні. У британському Стенфорді українські переселенки виготовляють ноші для наших військових та ще й креативно долучають селебриті до цього процесу і до збору коштів на нього. Усі деталі у наступному сюжеті. Хай цей ранок буде насиченим і креативним у всіх. Українські переселенки у британському Стенфорді створили швейну бригаду. Раз на тиждень жінки збираються разом, спілкуються та шиють ноші, що рятують життя нашим бійцям на передовій. Конструкцію розробила українка Лілія Наталченко, яка переїхала до Великої Британії на початку повномасштабного вторгнення. Першу партію з 50 нож привезли на лінію фронту британські волонтери з благодійного проєкту «Костянтин». Друзі, ви ще не знаєте швейної бригади зі Стенфорда? Тільки-но подивіться, як завдяки ношам, котрі вони шиють, легко переносити поранених бійців. Медики на передовій високо оцінили ці конструкції, тож не забувайте донатити, аби підтримати стенфордський проєкт допомоги українцям. Нещодавно до Стенфордської швейної бригади доєдналась відома лондонська дизайнерка Габріела Роуз. Її команда виготовила партію з 14 нож. Волонтери жартома називають їх ексклюзивною серією, адже дизайнерка залишила на них особистий підпис. Коли кураторка Стенфордської швейної бригади Фіона Паркер розповіла мені про лікарів, які приїжджають до України з усього світу, ризикуючи своїм життям, я одразу захотіла долучитися до проєкту. Так, мій внесок – це ніщо проти того, що роблять ці люди. Але якщо наші ноші можуть врятувати комусь життя, то це гріє моє серце. Зараз швейна бригада облаштувала вже дві майстерні у Стенфорді. Українки збирають кошти на пошиття нож на благодійних фестивалях, а також організовуючи майстер-класи. Віднедавна швачок підтримують і майстрині, які в'яжуть для бійців ЗСУ теплі речі.